Релігійний конфлікт на Київщині. Селяни не можуть поділити єдиний місцевий храм у селі Погриби. Радикально налаштовані активісти ПЦУ здійснили спробу захопити Свято-Успенський храм Української православної церкви. Вони увійшли до приміщення одразу після закінчення недільної літургії та почали виганяти вірян. На місце прибула поліція, правоохоронці вивели з церкви прибічників ПЦУ. Аби уникнути протистоянь між вірянами, храм закрили до завтра.